Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка, і це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Сьогодні наш урок присвячено просвітництву та промисловій революції. Тривалий час світогляд людей визначала релігія. Біблійні тексти і їхнє трактування церквою створювали ілюзію, усталеності, укладу життя і вселяли віру в можливість чогось надзвичайного, містичного, недоступного для осмислення. Для змін у свідомості людей необхідні були масштабні зрушення у різних сферах у політиці, в економіці та культурі. Ці зміни розпочалися в епоху просвітництва, періоду в історії європейської культури 17-18 століття. Які особливості просвітництва? Це, по-перше, спроба обґрунтувати необхідність дотримання прав людини, поширення ідеї рівності усіх людей. Також Просвітники популяризували ідеї про необхідність прилучення до культури і знань широких верств суспільства. Для просвітництва характерні гуманізм, віра в безмежні можливості людського розуму, підтримка приватної власності і капіталізму. Філософи юристи по новому характеризували державу, роль правителя і права підданих. Звернімо увагу на погляди двох голландських мислителів Юста Ліпсія. Та Гуго Гроція, портрети цих діячів на екрані. Юст Ліпсі на основі ідей давньоримських стоїків визначив завдання правителя. Він стверджував, що метою влади має бути громадське добро, вигода підлеглих, їхня безпека і здоров'я. Слушна думка, чи не так? І володар, і підлеглі повинні керуватися мудрістю і чеснотами, а володар має бути бездоганним зразком. Він керується законами. А не власними бажаннями чи примхою. Гуго Гроцій розвинув ідеї свого колеги, міркуючи про природні права людини. Він намагався збалансувати нові ідеї з тогочасними уявленнями про світ. На думку юриста, норми природного права не розходяться з волею Бога, їхнє джерело людська природа, тобто контрольоване розумом прагнення людини до спілкування. Пізніше. Ці ідеї буде розширено просвітниками Англії і Франції. Так, філософ Джон Лок наприкінці XVII століття розкритикував засади абсолютної монархії, обґрунтував справедливість парламентського правління в Англії. Український філософ Мирослав Попович вважав, що ідеї просвітників Франції були зумовлені особливістю політичної системи країни. Повна безконтрольність дій французького короля і верхівки суспільства призводила до безлічі конфліктів, які дедалі більше дратували суспільство. І це відобразилося у творах просвітників. Так, Шарль Луї де Монтескє виступав проти абсолютної монархії, яка стоїть над законом. Він обґрунтовував ідеї рівності прав усіх громадян, гарантії основних громадянських прав і свобод. Основою добробуту держави Монтескє, як і ЛОК. Вважав принципу поділу влади. Монтескє запропонував розділити державну владу на три гілки: законодавча має приймати закони. Це парламент, нижню палату якого обирає народ. Виконавча влада, на чолі якої стоїть король, має виконувати закони. Судова влада, представлена судом присяжних, має стежити за дотриманням законів. Якщо три гілки влади перебуватимуть у рівновазі, то держава може справедливо управляти народом. Цікавими є ідеї письменника та мислителя Вольтера. Він критикував необмежену владу короля, вважав, що усі громадяни повинні мати рівні права. Але зміни в державі, на його думку, мають відбуватися не революційним шляхом, а завдяки реформам освіченого монарха. Погляди Вольтера знайшли підтримку в багатьох правителів тогочасної Європи. Не менш актуальним, ніж питання розвитку державної влади, була проблема розширення доступу до освіти. Та наукових знань. Важливу роль у популяризації досягнень науки відіграли французькі енциклопедисти. Це група мислителів, науковців, письменників та митців 18 століття, які співпрацювали над виданням енциклопедії або тлумачного словника науки мистецтва і ремесел. Варто відзначити внесок Дені Дідро. Як редактор, він разом із колегами зробив енциклопедію системою наукових знань тієї епохи і зброєю в боротьбі з релігійною ідеологією та феодалізмом. Титанічна праця просвітників викликала незадоволення католицької церкви і консервативної знаті. Так, наукова діяльність перетворилася на детективну історію. Конфісковані книги вивозили до в'язниці Бастилії. Видавець навіть цензурував статті, викидаючи з них усе сміливе й небезпечне, та спалював тексти дідро, щоб їх не можна було відновити. Нові ідеї сприяли популяризації масонів. Масонство це релігійно-етичний рух у багатьох країнах світу, що ставить за мету моральне самовдосконалення та об'єднання людства в релігійному братерському союзі. Походження не з'ясоване. У 1717 році чотири провідні масонські ложі об'єдналися у велику ложу чи Великий Схід Англії, яка проголосила себе материнською щодо всіх інших лож світу. Масони вважають релігію невід'ємним елементом духовної культури, однак не надають переваги жодному з віровчень. Самі вони сповідують культ вищої істини чи великого архітектора Всесвіту. У середині XVIII століття більшість масонських федерацій Англії, Німеччини та Скандинавії взяли курс на підтримку політики своїх держав. Ложі Франції, Італії, Іспанії, Португалії та країн Латинської Америки стали опозиційними щодо урядів і брали активну участь у політичній боротьбі. Дослідники називають кінець XVII-18 століття віком розуму. У галузі фізико-математичних наук це був період величезних, епохальних відкриттів. Ньютон і Лейбніц завершили переворот у математиці. Відкриття диференційного та інтегрального числення не лише величезною мірою розширювало можливості для розв'язання практичних завдань, а й мало принципове значення. На цій основі Ньютон створив загальну картину безкінечного Всесвіту, що на століття визначила напрямки пізнання і розуміння навколишньої дійсності. Під впливом розвитку науки важливі зрушення відбулися у промисловості. На зміну невеликим мануфактурам із десятками робітників прийшли фабрики, де працювали сотні, а то й тисячі людей. В Англії почався промисловий переворот або промислова революція. Для здійснення промислового перевороту потрібні були певні передумови. Зростає кількість населення. У ході обезземелення селян з'являються вільні робочі руки. Розвивається торгівля і банківська система, і, що дуже важливо, досягнення науки і техніки запроваджують у виробництві. У 1733 році механік Джон Кей приладнав до ткацького верстата летючий човник, який запускали за допомогою спеціальних важелів. У 1738 році створено першу прядильну машину з механізованим процесом прядіння. У 1765 році ткач Джеймс Гагрівс удосконалив механічну прядку, на якій можна було працювати відразу багатьма варетенами. У 1784 році Едмунд Картрейт винайшов принципово новий ткацький верштат, який зумовив зростання продуктивності праці у 40 разів. Але верстати працювали завдяки силі води, тож фабрики зводили на річках, а це не дуже зручно. Потрібен був універсальний двигун. Таким двигуном стала парова машина, створена Джеймсом Ваттом. Паровий двигун понад століття лишався основним двигуном. Завдяки паровим машинам і верстатам активно розвивається машинобудування. Зростає потреба в металі, тож розвивається металургія. Протягом XVIII століття було вирішено проблему масового виробництва чавуну, а згодом і заліза. Видобування кам'яного вугілля стало однією з основних галузей господарства, особливо в Англії та західнонімецьких землях. Винайдення парової машини уможливило вдосконалення транспорту. Перший вдалий паровоз створив у 1814 році інженер самоук Джордж Стеферсон. Масове будівництво залізниць розпочалось у 1820-х роках. Американський механік Роберт Фултон установив парову машину на судні. Так з'явився пароплав. Розвиток машинобудування, металургії, вугилевдобування, транспорту став основою здійснення індустріалізації та формування індустріального суспільства. Промислова революція зумовила значні соціальні зміни. Зростає вплив підприємців та найманих робітників. Бурхливий економічний розвиток Англії викликав появу науки про економічний розвиток суспільства. Докладніше про діячів просвітництва та промисловий переворот ви можете дізнатися з підручника, конспекта та додаткового відео. На цьому у мене все. Побачимось!